Моє вітання. Ефір Галичини продовжує про головне в деталях. З яким бюджетом житиме Франківська громада і як місто готове до свят? Ми все розпитаємо в очільника міста Руслана Марцінки. Моє вітання. Вітаю, доброго вечора всім. Отже, підсумовуємо рік. З яким бюджетом Франківська громада житиме у наступному році? 23 числа, тобто 23 грудня, будемо приймати бюджет міста Івано-Франківська на 2022 рік. Маємо певні виклики, певні здобутки. Найбільший здобуток – це те, що громади все-таки отримують 4% податку на доходи фізичних осіб більше, чим це було минулого року, тобто 64%, але збільшиться видатки. В першу чергу видатки на проплату за газопостачання, за тепло. І це великі кошти, і цих 4%, на жаль, не покриють повністю різницю. Крім того, ми бачимо, що з кожним роком кількість освітньої субвенції теж, якщо брати не в грошовому виразі, а якщо брати на учня, зменшується. І зменшується відчутно, суттєво. І тому це велика проблема, адже наступного року також треба буде закладати додатково близько 100 мільйонів гривень на виплату заробітної плати. Ну і вже традиційно стало те, що обласні центри утримують професійно-технічну освіту, а це ще 160 мільйонів гривень видатків, які ми змушені передбачати в міському бюджеті. І тому очікувати великих таких бюджетів на наступний рік, на жаль, громади не зможуть. І зважаючи на те, що непрогнозовані ціни на електрику, на газ наступного року, ми розуміємо те, що навіть не всі ті плани, які ми плануємо, хоча в міському бюджеті ми запланували продовження тих речей, які були розпочаті, і будівництво об'єктів, завершення дитячих садочків. До речі, маємо одну приємність. 26 грудня відкриваємо ще один дитячий садочок. Це, зокрема, на вулиці Хоткевича 11А, дитячий садочок «Подоляночка». Але наступного року ми також закладаємо на різні об'єкти кошти міської громади. Ну, але всього не можемо знати. Не можемо знати кінцево, які будуть ціни, наприклад, на опалювальний сезон наступного року. Ми вже маємо досвід гіркий цього року, коли ті кошти, які закладалися на оплату енергоносіїв, тих коштів не вистачає для того, щоб закрити по року. Тому має громада великі такі проблеми наступного року, але пріоритети є незмінні. Тобто це є будівництво дитячих садочків, шкіл, це придбання тролейбусів, автобусів, будівництво тролейбусних ліній, розширення комунального транспорту, ремонт доріг, ремонт дворів, парки, сквери. Якщо цього року вдалося завершити міське озеро, наступного року плануємо німецьке озеро повністю здійснити реконструкцію. Ну, а крім цього, провести дорогу до Вовчинецьких гір і далі, для того, щоб мешканці могли використовувати Вовчинецький парк. Буквально на останній сесії міської ради ми затвердили більше як 30 гектарів Вовчинецьких гір як під новий парк, парк Вовчинецький. І тому ми маємо продовжити ту роботу, яку розпочали цього року. Ну і багато речей ми також закладаємо наступного року соціальних допомог, зокрема соціальна допомога на перехід на індивідуальне опалення. Ми бачимо по цьому року, що треба її збільшувати максимально і давати людям можливість. Ті люди, які об'єдналися, хочуть переходити на індивідуальне опалення, потрібно цільово допомагати. В бюджеті участі заклали програму, програмі розвитку місцевого самоврядування саме на перехід на індивідуальне опалення. Також збільшиться програма бюджету участі, буде складати 30 мільйонів гривень. Це та програма, яка дозволяє вигравати невеликі проекти, а також будівництво невеликих доріг. Наступного року ми закладаємо ці кошти. Ну, по кожній галузі ми десь намагаємося збалансувати бюджети, щоб дійсно і було підняття заробітної плати працівникам, особливо це стосується і освітян, і бюджетників, і зберегти всі соціальні пільги, які є в місті Франківську. Нагадаю, у нас і учасники бойових дій мають додаткові пільги, і політв'язні, і репресовані мають додаткові пільги. Тобто всі ті категорії, які, на жаль, на всеукраїнському рівні, ну, не мають тих достатніх пільг, які повинна забезпечувати держава. Тому бюджет наступного року, він хоча буде збалансований, але, відверто кажучи,
прийдеться дуже-дуже добре попрацювати, щоб ми далі рухалися, ремонтували, робили благоустрій, ремонтували тротуари, дороги. Також ми заклали кошти на співфінансування державних програм. Ну, найбільше співфінансування – це на будівництво моста на Пасічну. Ми поставили цифру в розмірі 60 мільйонів гривень. Ми очікуємо порядка 150 мільйонів з державного бюджету. Ми заклали на 2 дитячі садочки, це Крихівці і мікрорайон Каскад. Ми також заклали кошти на будівництво школи, добудову школи в мікрорайоні Опришевці. І плануємо далі, по мірі можливості, збільшувати кошти саме на будівництво освітніх закладів. Також поставили співфінансування програми НЕФКО, тобто міжнародної програми, поставили співфінансування закупівлі дуобусів і добудова тролейбусної лінії. Це кошти Європейського Союзу, які нам підтвердили, і завтра буде підписана додаткова угода на ці кошти. Тобто ми намагаємося, ну, максимально залучати кошти. Ну і крім того, наступного року ми будемо мати ще реалізацію 9 грантів Європейського Союзу, де теж наші франківські 10% співфінансування, але 90% коштів дає Європейський Союз. Ми дуже добре попрацювали. Наступного року ми очікуємо більше як 300 мільйонів інвестицій з боку Європейського Союзу на різні проекти міста Івано-Франківська. Тому, бачите, криза, коли держава не дофінансовує, коли обмежує видатки, вона дозволила в місті шукати нові ресурси, нові можливості, ну, за кордоном. І дякую міжнародним партнерам, які це розуміють і підтримують. У нас є телефонний дзвоник. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Руслане, то з вулиці Петьковича. Ми там раніше з вами спілкувалися в студії. Так. До вас застався. Значить, це Федьковича 124, 134, 132. От, з приводу того, що от це біля, де тролейбуси розвертаються, біля обласної лікарні. Так. Значить, машини комунальні посипають, питань нема. Ну, але ж сюди вулиця, до гори люди теж живуть. Як? Чи то туди не можна буде посипати? От, розумієте, такі бар'юри, що вже просто снігом має на увазі, ні очищують, ні нічого. Це получається, що таке, що ж, ну, швидка тягне, просто, ну, ви розумієте, намерзло снігу, надуло, нема кому, це навіть от, трактор навіть не проїжджає, от, навіть не прочищає, розумієте. І от таке саме біля ГРП. Плюс до того, ще машин понаставляють, розумієте, дорога швидка, проїхати, ні виїхати не можна. Це перше питання. Друге питання. От я коли з вами спілкувався з приводу зупинки обласної лікарні, водії, може якось ви відреагуєте, що водії маршруток чи, ну, тролейбуси не заїжджають на зупинку, а водії маршруток зроблять висадку цього, як воно, якби, получається, з протилежної сторони, розумієте, і з-під того ж самого пежика вискакує чи людина, чи виходить старша жінка, і звідти водій летить машиною і не бачить, і що тоді? Розумієте, ну, вже скільки раз це все наголошував. Дякую. Відреагуйте якось. Дякую. Ну, щодо безпеки, обов'язково відреагуємо. І дійсно наші шофери і комунального тролейбусів, автобусів, де стоять відеореєстратори. У нас на всіх тролейбусах і автобусах стоять відеореєстратори. Ми маємо можливість спостерігати, в принципі, за всіма подіями. До речі, це дуже нас спасає. Тобто всі події чи ДТП, ми маємо інформацію і можемо реагувати. І переважна більшість судів виграє комунальне підприємство. Щодо приватників, обов'язково зверну увагу, щодо патрульної поліції, щодо роботи цього, щодо вуличок, справді є така проблема, але я думаю, ми буквально очікуємо ще додатково 8 одиниць техніки, яка має приїхати наступного тижня, яка нам дозволить в тому числі включити в маршрути, більше маршрутів робити, ну, таких менших вулиць для посипання і для прочистки. Основна проблема є яка? Це відсутність техніки, адже треба прибирати в той момент, коли падає сніг, тобто посипати. Чому? Тому що коли ти допустиш уже певну
кількість опадів, на другий, на третій день неможливо щистити фактично навіть важкою технікою. Тому основні дороги, зрозуміло, що є пріоритети. Пріоритетом є вулиці, де їздить громадський транспорт, тому першочергово техніка працює на тих вулицях, зупинки, переходи пішохідні, центральна частина міста, тротуари, де може техніка працювати. Ну, але сьогодні якраз була нарада, ми десь говоримо про те, що і ці вулиці повинні теж бути включені в маршрути, і вони повинні до доби часу чиститися в місті Івано-Франківську. Тому ми працюємо над цим, ми обов'язково це врахуємо. А ми ще приймаємо один телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Марценків, Шевченка, 78-й будинок. Ви нам з допомогою вас відремонтували дах. Так. Але, як завжди, не доробили підрядники. І в нас зараз проблема, зараз все намерзає, тече по будинку. А що не доробили саме? Що не доробили? Там щось не стало їм, по-моєму, чи капельник, чи щось вроді того. Ага. Я зараз... Секундочку. Я уточню тоді. Доброго вечора, пане Руслан. Я вам просто хочу сказати детальніше. Ну, дах відремонтований. Щось пішло не так, коли вони закінчували, бо то був тільки один під'їзд, третій ремонтувався. І зараз попід бляху, попід дах все тече. Неодноразово зверталася в колишній теплий дім, тепер комфортний дім. Ну, в нас ніяких результатів ми не одержали того, що приходили комісії, вони все дивилися, але вони нічого не робили. І пану Версі я скидала фотографії на Viber, він просив, але ми результату ніякого не маємо. Дякуємо. Якось спробую вжити заходи, щоб дійсно виправити цю помилку. Пане голово, яка ситуація у нас із ковідною статистикою? В принципі, статистика є позитивною в тому сенсі, що зменшується кількість хворих і госпіталізованих. Тому зараз в міських лікарнях є 197 осіб, міських жителів 148. Є також за добу зафіксовано в Франківській громаді 36 випадків ковіду і жодного летального випадку. Тобто кількість хворих зменшується. Ми це бачимо по прийому особливо госпіталізації. Тобто якщо були моменти, коли були по 50 і по 80 пацієнтів, то сьогодні в основному по 5-10 пацієнтів поступає за добу. І це нам дає можливість більше виписувати людей, тобто людей більше виздоровлює, чим поступає в лікарню. Така от ситуація, дай Боже, щоб ця тенденція зберігалася, і щоб ми мали зменшення кількості хворих, щоб ми утримали в жовтій зоні, можливо, в зеленій зоні. Ну і все-таки той пік ми в листопаді пройшли, і надіюся, що буде зменшення кількості хворих у нашій територіальній громаді. Медичний четвер, що бачили, де були? Ми сьогодні були в поліклініці 5-й, там відкрили декілька кабінетів, тобто спеціалістів. Основна проблема сьогодні медицини є те, що теж дуже так цікаво, задекларували збільшення заробітної плати для медиків, але НСЗУ зменшила фінансування для закладів. І фактично сьогодні заклади стоять перед питанням, чи скорочувати працівників, тобто і це значні можуть бути скорочення, 80-100 чоловік в кожному комунальному закладі. А якщо додати, що ще зросли комунальні платежі за газ, за електрику, за воду, то можемо сказати, що сьогодні такі перед медициною достатньо великі виклики. І потрібно все робити, щоб заклади мали пацієнта, буде пацієнт, буде заробіток. І тому ми сьогодні намагаємося максимально те, що мобілізуємо і з міського бюджету, і з коштів самих підприємств, на купівлю обладнання, на покращення умов, на те, щоб все-таки приводити до того, щоб умови були належні, як для пацієнта, так і для лікаря, в тому числі і туалети, в тому числі і закупівля того обладнання необхідного. І сьогодні якраз
Ми презентували один кабінет оновлений гінеколога у поліклініці, один кабінет хірурга для дрібних операцій. Ну і також вдалося за кошти співфінансування і міського бюджету також зробити нормальні туалети, в тому числі для людей з інвалідністю. Тому ми стараємося, щоб наша медицина все-таки рухалася вперед і все-таки ми могли конкурувати на цьому ринку медичних послуг. Але наступний рік буде дуже-дуже непростий для медицини. Я ще раз підкреслюю, що задекларувати збільшення заробітних плат – це не означає знайти кошти на фінансування саме цих заробітних плат. А в нас ще є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка. Мене звати Смага Орест. Так, слухаємо, пане Орест. Дивіться, ти розказуєш, там де шмарклі випіс, перепрошую, бо зима прийшла в грудні місяці. І нічого не відбуває. Там не цього робиться. Ну, коли ж ми всі прийшли, і сам собі газа, і до туалету, і до стайні, і до перниці відкидав сніг. Так. Може, ми тобі щось помогти. Але в мене одне питання таке. Кажіть. От, наприклад, опишиться. Так. Оця Свобода. Класно будуть, і реклама. Поруч будується садок державний. А вони що там складають? Та пора вже навести порядок за будівниками. Раз він забудовує такі, перепрошую, не за 100 гривень він продає квартиру. Так. Що вони вкладають у розвиток міста? Дивіться, я як будівельник знаю, що дуже давно навіть оці каналізація, оці споруди, вони потребують. Бо якщо всі люди зараз заселяться, перепрошую, Станіслава буде тупа. Дякую. За каналізацію і забуду буде тупа. Велика. Вибачте за грубі слова, але... Все правильно. Ви дуже правильно підняли. Ну, зокрема, по-перше, хочу сказати, що Пришівецька Слобода будується на приватних землях, не будується на землях, які давало місто даному підприємцю. Там були виробничі площі, продали. Ми пішли на зустріч, але зобов'язали їх дві речі. Перше, вони мають побудувати повноцінний дитячий садочок і передати містові. І ця компанія «Арковиця» вже нам, такий досвід у нас вже є з ними. Це по мікрорайону БАМ Липки. Зокрема, цього року передали садок «Джерельце», ми всі знаємо. І крім того, ще вбудований дитячий садочок вони здадуть уже до 1 вересня наступного року. Крім того, разом з ними ми зараз вишукуємо кошти до добудови школи. Тому що ми знаєте, що не тільки дитячий садочок, а нам треба добудувати школу в мікрорайоні Опришівці. Щодо води і каналізації, дійсно, ви дуже правильно це підмітили. Ми зараз шукаємо механізм, як все-таки ті, хто хочуть будуватися, підключатися до води, до каналізації, щоб вони брали участь в розвитку, зокрема, мереж водопостачання і каналізації. На жаль, ще два роки тому міста мали пайову участь. Тобто, коли ми з забудовників могли брати легально з кожного метра квадратний кошти і за ці кошти розвивати мережі. Наші парламентарі, наші народні депутати в Верховній Раді дуже хотіли помогти забудовникам і два роки тому з подачі народних депутатів України було скасований пайовий податок і відповідно сьогодні забудовники не мають обов'язку вкладати кошти в інфраструктуру. Ми вважаємо, що це є неправильно. Асоціація міст України неодноразово до цього зверталася, але сьогодні будівельне лобі як на місцевому рівні, але в основному на верховному рівні, тобто в Верховній Раді достатньо сильні має позиції. І тому маємо сьогодні таку ситуацію, коли не завжди такими легальними, законними способами змушені працювати з забудовниками, щоб вони також вкладали в соціальну інфраструктуру. Так само зараз в Крихівцях
один з забудовників добудовує школу. Тобто, але я хочу відразу сказати, що мені неприємно, ну, скажімо, методами такими, знаєте, треба переговори, просити, тиску, перемовини, має бути по-іншому. Ти будуєш житло, ти повинен брати участь в розвитку як мереж водопостачання, каналізації, так будувати дитячі садочки, школи. На жаль, сьогодні такого обов'язку забудовників держава поважала, що не має мати забудовника. Якщо ще додати, що сьогодні забудовники уникають оподаткування через там підприємців, через інші речі. Ну, ми маємо сьогодні ту ситуацію, яка є. Хоча будівництво саме по собі не є злом, тому що це все-таки робочі місця, і люди мають де працювати, і де розвиток. Але я вважаю, що ця галузь повинна, ну, жорстко бути персоніфікована відповідальність. Коли сьогодні ми дозволяємо собі мати декілька органів, які дають дозволи на будівництво, тобто можна отримати в місті дозвіл, але можна поїхати до Києва, там так само отримати дозвіл або рішенням суда. Ми призводимо до того, що крайнього знайти за будівництво дуже важко. Я намагаюся в мірі можливості, і наша команда намагається упорядкувати, як наслідок, за минулий рік. Ми маємо дитячий садочок «Джерельце», маємо дитячий центр «Кут», який був відкритий у співпраці. Ну і маємо також ті об'єкти, які будуються наступного року, теж забудовниками будуть передані на баланс міста Івано-Франківська. Це Крихівецька школа, яка будується, це в Опришівцях дитячий садочок, ну і ряд об'єктів там спортивної інфраструктури, зараз стадіон штучним покриттям в селі Вовчинець. Тобто ми намагаємося сьогодні, ну, максимально в такій порозумінні спрямувати ці кошти на розвиток інфраструктури. А ми маємо телефонний дзвоник. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене такі питання до вас два. Будь ласка. Я живу біля обласної лікарні. Так. І я чую, що будується, будується школа в Крихівцях, Опришівцях, а в нас 18 школа, постійно відмінні, діти вчилися, внуки, на мене правнуки будуть вчитися. Чи ви плануєте там збудувати теж якусь школу з цієї сторони? Друге питання. В нас ходить тролейбу стройка, дуже погано. З'єднання до автостанції, там різні до соціальниці, а нас з'єднання до школи, лікарні, до дитячої лікарні, абсолютно немає ніякого. Дякую. Дякую. Я бачу, ви людина старшого віку, ви маєте картку, ви можете пересісти на маршрут, тому у вас йде тролейбус, я знаю, що непогано йде тролейбус до центральної частини міста, і ви можете добратися, зрештою можете добратися на вулицю Галицьку і пересісти, тому ви маєте можливість, маєте картку, навіть якщо ви не є пільгова категорія, ви можете протягом півгодини в комунальному транспорті скористатися, в одну ціну доїхати. На жаль, в жодному місті України і світу, і Європи неможливо всі маршрути, щоб вони з одної точки доїхали у всі частини міста. Такого не буває. Та? Тим паче з мікрорайону Пасічна, де ми маємо такі обмеження з одним мостом, тому ми змушені десь керувати цим потоком. Це є перше. Друге, щодо вашого питання, у нас є проект, ми його подали на державне фінансування, це школа-садок номер 6, це добудова. Ми плануємо розширити саме там школу. Проект уже є, відбувся тендер, є фундамент, ну, очікуємо фінансування і хочемо також там збудувати ще один корпус школи. Ну, це буде школа-садок, відповідно, дозволить нам розвантажити і 18-ту школу, і 24-ту школу. До речі, 24-та школа також зараз хороші показники показує, тому що у нас ще 5 років тому, 5-7 років тому 24-та школа була не заповнена, 18-та школа була в двозмінному навчанні, а сьогодні ситуація вирівнялася по цій школі. Ну і крім того, в Пасічні ми маємо ще дві виділені земельні ділянки під будівництво нових шкіл. Це, зокрема, на вулиці Целевича, тобто
попри біля недалеко того моста, який будується, і також наверху в Дем'яновому лазі ми також виділили місце під будівництво нової школи. Але зрозуміло, що це перспектива трошки далі. А ми маємо ще телефонний дзвоник. Ми вас слухаємо. Доброго вечора, пане голова. Доброго вечора. У мене таке коротке питання. От усі ці забудовники і власники будівельних фірм, ну, і їх часто друкують на обложках журналів, що вони там дуже успішні підприємці. А ви часом не перевіряли, чи є вони по національності москалями чи євреями, так? Якщо вони так себе ведуть. Я слухаю, чи не дуже толерантно. Добре, дякую. Дякую. Це ремарк? Ну, це ремарк, так. Пане голово, маємо вже в неділю гарне свято Миколая. Наскільки місто підготувалося і зробило приємні сюрпризи для незахищених соціальних верств? Ну, ми дуже багато, більше 10 тисяч сьогодні купили цукерок подарункових для дітей малозабезпечених, для родин, учасників бойових дій, для діток, які потребують. І тому провели різноманітні заходи. Вчора в обласній філармонії відбувся великий захід для дітей, де ми змогли таке дитяче свято зробити. Крім того, ми відкриваємо ялинки. В основному це буде завтра, післязавтра, 19 числа, по мікрорайонах, по мікрорайонах і по сільських місцевостях, тобто по сільських наших громадах. Ми також підготували більше як 1000 дітей міста Франківська зможе безкоштовно покататись на ковзанці, також на гірці. Це діти в основному пільгових категорій. Вчора також мав можливість покататися з дітками з будинку Милосердя Крихівців на Ковзанах, Горохолино. Також дітки малозабезпечених з різних шкіл, тобто в нас є графік, і відповідно діти вчаться на Ковзунах, бо не всі можуть собі дозволити, не всі можуть, скажімо, заплатити ту суму коштів, тому для пільгових категорій ми такий подарунок підготували. Також для діток з інвалідністю ми вже почали виплачувати по 500 гривень до свята Миколая, ну і до 1 січня маємо виплатити людям з інвалідністю першої групи. Ну і також ми не забуваємо про сиріт, про тих, які усиновлені. Ну, зокрема, у нас така хороша акція. Я разом з заступниками вибрали по одній родині, які усиновили або створили будинок сімейного типу. І сьогодні, наприклад, в нас на Лепку є будинок сімейного типу, де 10 дітей, тобто троє, ну, біологічних дітей родини, 7 усиновлених дітей. І тому для цієї родини подарували пральну машинку, ну і відповідно подарунки. І так по кожній родині, всі мої заступники вибрали родину, де є усиновлені діти або діти-сироти, і допомогли такими конкретними речами, які потрібно тій чи іншій родині. Я вважаю, що це є час якраз Миколая, Різдво, Новий рік, допомогти саме тим, кому найбільше потрібно допомога. Але найголовніше – це увага. Це увага до тих дітей, до тих родин. Також активно працюють соціальні служби, також для інвалідів другої групи, а також частково інвалідів третьої групи, які мають менші доходи, чим 3,5 тисячі гривень. Протягом місяця часу ми розробили програму щодо продуктових наборів, таким чином допомогти, 10 тисяч таких продуктових наборів. Тобто ми максимально допомагаємо в такий скрутний час. І кажу ще раз, що свято Миколая – це час, коли ми можемо подарити добро, частку любові ближньому і допомогти один одному. Це дуже важливо пам'ятати. Нам важливо ще надати слово телеглядачам. Ми вас слухаємо буквально кілька хвилин. Останній телефонний дзвінок. Доброго вечора. Якої вулиці? Кондукторської? Коли буде ремонт зроблений? Так. Ви обіцяли рік тому. Там зараз не можна ні проїхати, ні пройти. Основна проблема по вулиці Кондукторській – це є мережі водоканалу, який належить залізниці. Ми з ними ведемо переговори щодо передачі цих мереж на баланс водоекотехпрому
для цього потрібні кошти, і після того ми зможемо приступити до ремонту цієї вулиці. Тому вона була в ремонті, в плані ремонту на цей рік, але ми вирішили, що поки мережі не передані, ну, сенсу немає, ми заасфальтуємо цю дорогу, а мережі дуже в поганому стані, потім це розкопаємо. Тому там треба обов'язково міняти мережі водопостачання. Тому прийняли рішення і ремонтували вулицю Вербицького, де повністю заасфальтували. Єдине, що не встигли тротуари доробити, але я думаю, що наступного року Вербицького зробимо тротуари. Тому кондукторська є в планах, але основне питання – це є мережі водопостачання, які не належать місту Івано-Франківську. Пане голово, на наступний тиждень синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Наскільки будете готові до розчищення вулиць, доріг? Синоптики завжди прогнозують. Це є зима, і це нормально, коли взимку падає сніг. Тому, в принципі, я можу сказати, що місто очищується задовільно, тобто не можу сказати, що добре чи відмінно. Основне, що в нас не було якихось таких затримок, весь комунальний транспорт, ні одного маршрута не було зірвано. Тобто, чи в сільську місцевість, чи по місту транспорт весь їздив. В принципі, ми оперативно реагували на ті проблеми. Зараз оперативно реагуємо на бурульки, теж та проблема, коли є перепади в температури з мінуса на плюс. До речі, нагадую підприємцям про те, що ви зобов'язані обгородити територію, якщо є бурульки. Якщо це мешканці, телефонуйте 1580, і у нас є муніципальна аварійно-рятувальна служба, яка в певних випадках виїжджає і, ну, допомагає в боротьбі з бурульками. Тому ми працюємо над цим, є багато нюансів, є багато моментів. Не вистачає техніки, хоча ми купляємо постійно, докуповуємо. Я тішуся, що цього року вже 6 одиниць техніки нової прибуло, ще 8. Ми очікуємо на наступного тижня. Ця техніка багатофункціональна, тобто це не означає, що вона тільки розгрібає сніг. Вона працює протягом цілого дня. А основна проблема все-таки працівники благоустрою, прибиральники у нас в основному люди золотого віку, і їм досить непросто, ну, скажімо, справлятися з снігом. Тому, нагадую, по правилах благоустрою, кожен магазинчик, кожен ресторан, кожен заклад повинен біля себе прибирати сніг і робити посипання. Сьогодні достатню кількість є посипального елементів. І ми забезпечили це, є достатня кількості солі. Сіль ми використовуємо не на дорогах, на тротуарах ми використовуємо піщану суміш, тому що вважаємо, що тут питання також і екології є, не тільки того, щоб це було чисто, яка би не була сіль, технічна сіль все рівно має певні моменти, тому вона використовується у нас на дорогах. Тому от така ситуація. Дякую за вичерпну інформацію. Всім бажаю гарного вечора, бережіть себе і міцного здоров'я. На все добре. Всім гарного дня і з Миколаєм.